Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда голосує за відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Поясню чому. Перше. Хвалені і розказувані темпи економічного розвитку, які начебто демонструє Україна, насправді нижчі, ніж загальносвітові. Ми продовжуємо сидіти в економічній ямі. Замість радикального економічного прориву, проведення політики сировинної залежності і жалюгідного виживання, сліпе копіювання і виконання вказівок зовні, зокрема меморандум валютного фонду. Внаслідок цього країна на порозі дефолту. От до чого довело сліпе виконання вказівок Міжнародного валютного фонду. Сировинна структура економіки, коли хвалите зростанням експорту, але якщо подивитися в структурі експорту, це сировина. Немає промислової політики, немає підтримки національного виробництва, немає доступних кредитів для національних виробників. Копійчані підвищення зарплат і пенсій не перекривають зростання тарифів, зростання цін, зростання комуналки. Зовнішнє управління, коли ходять по всьому світу, позичаються і кажуть, там взяти, там позичити, а інакше дефолт і не виживемо. Замість принизливого жебракування по всьому світу, Україні треба нова економічна політика, і саме її ми пропонуємо. Припинити торгувати землею, сировиною і дешевою робочою силою. До речі, оцінка роботи і президента Порошенка, і нинішньої влади – це мільйони українців, які за ці роки виїхали за кордон. От і справжній вирок тієї економічної політиці, яка проводиться останні роки, коли українці не можуть знайти роботи у рідній країні. Ми пропонуємо інший план розвитку. Ми вимагаємо від президента Зеленського скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. Ми вимагаємо перегляду державного бюджету, вичистити звідти всі корупційні схеми, які були вставлені колишнім президентом, і вивільнені ресурси спрямувати на збільшення заробітних плат і пенсій. Неподолана корупція на митниці, в офшорних гаванях, у податковій. Це ті ресурси, які повинні служити на українців. І ключове. Я вважаю, Володимир Борисович, абсолютно безвідповідально у кризовий час писати заяву вам і йти в відставку. Тому що вам президент сказав, який ніякого відношення не має до формування уряду. Ви тут же взяли, написали заяву. А завдяки кому ви тут сидите? У вас же коаліція була, у вас парламентська більшість була. Чого ж ви в них не спитаєте? А виконуєте команди тих, хто ніякого відношення у парламентсько-президентській республіці не має до формування уряду і Кабінету міністрів. Тому ми наполягаємо... 30 секунд, будь ласка. Тому ми наполягаємо на тому, що президент Зеленський виконував виключно ті свої повноваження, які передбачені Конституцією, а парламент виконував свої. Нам треба новий парламент, для якого пріоритетом, і для нового парламенту, для нового уряду, пріоритетом зростання економіки і добробут українців.